В ефірі програми Відзеркавлення. Я Філіп Дикані, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Я не пристаю із радістю представляти книжки, які щойно з'являються у Харкові. І з величезним задоволенням хочу сказати, що ну буквально днями з'явилася ось така. Книжка причому двома мовами польською і українською, і не просто так. Це вона називається дипломатичні представництва польської республіки в Харкові. Історія та сучасність. І саме з авторкою цієї книги, професоркою докторкою історичних наук, яка викладає в Харківській зооветеринарній академії, і дуже добре знається на польській темі. Пані Любові Жанко, ми сьогодні і розмовлятимемо. Пані Любове, радий вас вітати. Доброго дня, дуже рада те. Ну і тут. буквально ще два слова скажу перед тим, як вже розпочати mm. розмову з вами. Ми не дарма саме сьогодні, вирішили записати цю програму 16 грудня. Тому що саме в цей день в цю дату, 16 грудня, але багато років тому, у 1937 році. Році закрилися двері польського консульства, польського представництва у Харкові, який вже тоді, нагадаю, перестав бути столицею радянської України, і дипломати, польські дипломати, ну, взагалі кажуть, останні іноземні дипломати, дипломати поїхали з Харкова. І так тривало аж до 1995 року. Тобто, офіційного представництва Польщі у Харкові не було виходить 60, ну майже майже, майже 60 Років, отже, пане Любове, ви займаєтеся польською темою історією польської діаспори у Харкові доволі довго, доволі давно. А написали декілька книжок. Видали, чому зараз ви вирішили зацікавитися? Ну я думаю, такою рідкісною в принципі темою, і темою, з якої не просто доставати документи. можу це сказати як людина, також якій mm -hmm. знається трішки на, на історії міста. От саме диплом позимов ну, казати польської дипломатії, взагалі в нашому місті. Я хочу зразу сказати, що 2020 рік це такий своєрідний ювілей. Я подумала, це вже це вже дуже багато. У цьому році 10 років, як я почала займатися так предметно історією польської спільноти у Харкові. 10 років десять років. 2010 рік до Добра Харкова дата гарно і кругла така. дата. До Харкова приїжджає генеральний консул Ян Гранат. І пан Ян Гранат буде науковим консультантом цієї книги, яка от щойно, щойно, як ви сказали, побачила світ. Ну, Наша співпраця, от моя співпраця з паном консулом, вона розпочалася з того, що ми готували карту, пам'ятаєте, до євро 2012 звичайно, звичайно. поляки на мапі Харкова. І от так почався цей збір матеріалу. і Було дуже, дуже цікаво. Я починала із. Чотирьох польських архітекторів Олександр Жепешевський, всім нам всім нам відомий і дуже цікавий. А ще до того здається, от середини 2000-х років. Я працювала над докторською дисертацією біженців Першої світової війни. Ну, і, ну, власне... Також слухайте, я перепрошую, а... також надто цікава тема і, і масштабно можна сказати. Ну, дійсно, так. І польські польські біженці, власне, які прибули до Харкова. Ми пам'ятаємо Михайла Жура, який був керівником польського дому. Власне, він мене от звів з польськими колегами. Мав щастя бути з ним знайомим. Так, так. І от у ці ниточки вони склали в такий великий клубок у 2016 році, як от я покажу. А, ну, я не боюсь цього. Слова це таке фундаментальне видання угу. енциклопедичний словник, словник, видатні поляки і Харків. Біографічний словник. Тут 408 е, сторінок. Чим е, унікальний цей словник? Тут зібрані картини шести польських художників. От нам відомий. Генрі... Які, жили тут у Які нас перебували в різний час mm -hmm. у Харкові. Ну, нам відомий Генріх Семирацький, йому буде меморіальна дошка, пам'ятник. Але коли я скажу такі прізвища: Мар'ян Рузамський, Август Медвей, Ян Станіславський, Болеслав Цибіс, тобто Вінсен Слезінський. тобто це кожен із таких польських художників, якому можна ставити пам'ятник і меморіальну дошку. А скільки у... тут персон, до речі, 65. 65. 60, 65 героїв. І коли була презентація цього словника в 2018 році, генеральний консул Ян Яблонський сказав таку фразу, яку можна брати як афоризм: у Харкові було не так багато поляків, але кожен із них був світила. Глиба, ну, наприклад, той же Юзеф Пілсуцький, який навчався тільки в нашому університеті, і, і Семирацький, і видатні історики вчені. Ну знову ж я вернуся до Яна Станіславського, який зробив просто переворот у Краківській е, художній академії, і вивіз своїх студентів уперше на пленери до Закопаного, щоб малювали пейзажі не в аудиторіях, uh -huh. а на відкритому повітрі. Я змогла написати цю книгу, тобто. Ну, от складність історика полягає в тому, що як от казав мій науковий керівник, якщо ти хочеш займатися історією Польщі, ти маєш вивчити мову і поїхати до Польщі в зануритися в ці архіви. Ну як і будь-якої країни, так, звичайно, в 2019 році це просто такий, от знаєте, от просто фантастична подія для мене. Цей словник опубліковано польською мовою. Він стає mm -hmm. ближчим до польського читача, тому що тут я відвідала 11 міст польських. І якщо скласти докупи ті інституції, то це 34 музеї, бібліотеки, архіви, коли я була, ну от, наприклад, мені мала таке щастя і честь потрапити до запасників музею в сукницях у Кракові. І колеги, коли ми там говорили про картини, все вони вважали в мені ну, такого мистецтвознавця, який займається мистецтвом, але я перед тим ну, начитувалася, впитувала весь цей матеріал, і мала бути взагалі таку. Можливість побачити майстерню реставраторів. А, тобто, фактично, ці, ці дві книги написані на такому об'ємному матеріалі, який збирала в польських бібліотеках. А потім у 2017 році я отримала нагороду імені Івана Виговського під патронатом пана президента Анджея Дуде, для, яка та, з, була створена в 2014 році для українських дослідників. І це дійсно те щастя для історика для науковця. Тому що написати книгу історію дипломатії Польської Республіки у Харкові без. Праці у польських архівах це абсолютно неможливо. Це не буде серйозна наукова праця. І от, отримавши цю нагороду, я мала можливість чотиримісячного місячного стажування, два місяці в університеті Марії Складовської -Кюрі в Любліні І два місяці ну це теж, теж мрія для історика в Ягелонському університеті, mm. Ягелонська бібліотека, і мала можливість виїхати до Варшави. Архів Акт Нових ну, це теж фантастичне місце для, для українських істориків. Ми знаємо, як потрапити в наші архіви, як отримати. Мати м, копії, а архів Акт Нових це, це, щось, це, це якась піднебесна країна. Коли я приходжу, вони кажуть, а пані, вам сьогодні можна ці документи вже видавати? кажу, ну, мож, Якщо можна, вже завтра. А, а можна робити ксеру? Можна, а можна фотографувати, можна. Ну, І пані це, ну, це якась була знаєте, от, е, нірвана для науковця, дві тисячі фотографій, які були відзняті. Тобто від А до Я все те, що стосується історії польської дипломатії. Але, як кажуть мої друзі-поляки, Лишенька на торті була робота в Центральному військовому архіві у Варшаві. Там основна маса зберігається а, документів. Чи ні, ні, Основна, це маса, такі, основна маса це архів акт нових у Варшаві. Mm -hmm. А центральний військовий архів це от такий цікавий архів, там фонд другого відділення. Ну, фактично, оцей такий вив'яд, як от говорять, такі от, де збиралася така спеці... специфічна інформація. Інформація, коли польські. Дипломати, коли польські представники, вони як от вони говорять моніторили ситуацію і відкладав відклада... відсилали mm -hmm. ці звіти. Депеші. Да, Ой, звіт. звіти. Я, я попрошу вас буквально зупинитися на цьому, бо це дуже цікаво, трішки пізніше. Mm -hmm. Ну це, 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 це здорово дійсно. А, давайте про архіви трішечки буквально. Mm -hmm. Як од іноземцю? Ну звичайно, у вас там звання, все таке <світ> інше. Вас знають у Польщі, А ви якісь були вам надали? Я не знаю, ну умовно кажучи, лапка грамоти, бумаги, документи. А все ж таки, наскільки легко у польські архіві потрапити іноземцю? Ну, я йшла в архів... Як вас там сприймала а... взагалі. А, ну, дуже, дуже позитивно сприймали. Mm -hmm. Ну, взагалі, от, і бібліотеки, і архіви це, це абсолютний позитив. От вони бачать, дійсно, я іноземка, моя польська мова, а, ну вони сприймали мене як в одному місті мене сприймали як польку, десь із східних оцих кресів. Uh -huh. ну, взагалі, це таке, знаєте, як можливо трошки не стосується в 2010 рік. А я ще тільки починаю вчити польську мову в польському товаристві, товаристві польської культури. Mm. А і ми потрапляємо. Наше сотліття грунтварської битви, от ми говоримо з нашою, нашою польською мовою. І підходить один пан і говорить: от прошу пані щось таке по польської польської мові ще щось сказати. Ну я так до нього повертаюся. Ну може, там і помилки в мене були. І він говорить, що я історик польської мови, і пані так говорить, як говорили поляки, які жили у Львові перед другою світовою війною. Щек, я так думаю, ну це, мабуть, честь для мене. Ну, тобто, архіви відкриті. Архіви відкриті, просто ти потрібно от лист і тобі дають зразу описи. Все так і, тобто, і жод... сьогодні. Буквально про... боже. Знаєш, про... як працюють наші архіви, так. коли ти повинен замовити якийсь документ буквально за тиждень. Ну це, це ну, звичайно... наш обласний там за два за, за Нав... три тижні. Навіть за два за три. Так. Так. Але я скажу за центральний військовий архів. Uh -huh. У мене була рекомендація від пана генерального консула, оскільки ми вже предметно я збирала матеріали під під цю книгу. Ми знали, що вона буде опублікована. То у центральному військовому архіві я місяць чекала дозволу, оскільки я іноземка, ага. оскільки там ну дуже такі ну серйозні матеріали. І коли я приїхала, от такий бейджик і все, але всі матеріали були готові. Все можна було знімати, все можна було фотографувати Здоров Я. І саме у центральному військовому архіві я знайшла унікальні документи, Це план. Будівлі генерального консульства на Пмаксиміліанівській, 15. уміщений є. Я навіть да, Я думаю, mm -hmm. що можна його швиденько тут знайти. Причому, от ми коли з вами розмовляли, так до, до запису. Mm -hmm. Я побачив, кажу, Боже, а ви що? У нашому архіві ті це, це знайшли? <різь> Бо це ж а, а виявляється, yeah. що ні. А от я покажу це будинок на Максимілянівській вулиці, яка тоді Раковського називалася. Який Роковського... тут номер 15. й mm -hmm. номер, так. Так, і ось ці плани да, поверхів, з описами грунтово. Ну знаєте, здавалося б, ну людині пересічні, будемо так казати, яка не цікавиться історією. Може здаватися, ну тощо, ну ну плани план. Але це це найцікавіше, коли можна знайти кабінети. Де е, генеральний консул розташовувався? Де mm -hmm. сиділи інші? Люди як взагалі це виглядало? Ну це це, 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 це дійсно це, це у, історична нахідна знахідка. Буквально ну, це, да, а так. що, що це, це ще цікавого такого? Ви знайшли? От супер цікаво, на що ви може не розраховували. О, це було це була інструкція. Яку видав консул генеральний консул Адам Стебловський? Як вести себе польським дипломатам в 1931 році із місцевим населенням? Саме з населенням, е, не з е, представниками е, там політичної ні, еліти, ні, а з ні, простими от, людьми звичайними е, З місцевим так? населенням, mm -hmm. і окремий блок цієї інструкції стосувався як вести себе нижчим чинам Консульства нищими цими працівниками консульства ще до 1936 року набирали ну, місцеве населення громадян, громадян Радянського Союзу, можемо так, ну, uh -huh. радянсь... ну Радянської так. України. Так, то там було буквально так: не приймати ніяких подарунків, особливо це стосується фруктів, а не мати ніяких стосунків з особливо з жінками. Ну, тобто, ну, то жінки житло, вони в усі часи могли так заворожити і випитати якісь там таємниці. Не можна було говорити на дражливі теми, які стосуються Польщі і Радянського угу. Союзу, а не можна було віддавати пресу, польську пресу іноземну пресу. Ну тобто, ціла ціла така купа цих обмежень. А ще було теж опис цього будинку. У дворі два великих пси і чотири невеликих. На ніч закривається хвіртка і ворота. Обов'язково це закриває водій. Більш ніхто не мав права закривати це. У генерального консула зв'язка ключів. Від усіх дверей він має їх закривати. Водій обов'язково виїжджає із табельною зброєю. Ну тобто, все так ґрунтовно, прокрок... uh -huh. покроково. І от коли я приходжу цим повз цього будинку, от я уявляю, що там було От взагалі ця вулиця Раковського. Потім як назвали діяча більшовицького діяча. Ольмінського, ну потім угу. повернули це оця... Орковського репресували і тому так, переменували. Так, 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 Як водилося тоді, так і так теж так дуже цікавий опис. Взагалі оцій будівлі будів... будинок. Будинок, будинок й Біля нього по сусідству був будинок 13-й. Угу. Там жили а, відповідальні працівники ДПУ, ниж... нижчої ланки ДПУ. Ага. А будинок 19-й теж жили функціонери. Трішки в бік був будинок самого Власа Чубаря. А, а навпроти будинок, де жив, ну, скажімо так, та людина, яка постійно моніторила, що відбувається в консульстві. Хто заходить, хто виходить. Ну, тобто, на початку це були... також агенти ГПУ був, я так не розумію. Так. Так? На АДПУ. початку Максиміліанівської, ну от Пушкінська, Максиміліанівська, там теж постійно були два а, агенти ДПУ, НКВД. Ну, тобто, вони ну, от, посольство було як в такому вакуумі, і ніхто не крився, всі це знали. Постміліції, який охороняв, начебто, будинок Власа ну, так. Чубаря. Ну, і щоб не було нічого. Боже, слухайте, можна тільки уявити, в яких умовах їм дов... ну, взагалі всім дипломатам та іноземцям, які mm -hmm. приїжджали, тут же багато, в принципі, ну доволі багато було інженерів, там, технічних усяких працівників. А ось в такій ситуації вони ж знали, в принципі, що дійсно за ними будуть слідкувати. Відкрито, не відкрито, але, але будуть, і вони про це знали. Ну, це, це жах, звичайно, але працювали. Розкажіть, будь ласка, в яких умовах і чому відкрилося представництво Польщі у Харкові? Коли е, завершилася е, польсько-більшовицька війна, був підписаний Рейський мир, мир 18 березня 1921 року. І, і відповідно ж до умов цього обрейського мира у радянській е, більш більшовицькій Росії у Українській е, Республіці і в Польщі відбувається обміна цими дипломатичними представницями. Теж було стояло питання про відкриття дійсно. Е, Представництва дипломатичного представництва у Харкові, і от перша така ідея була від польської сторони відкривати як от амбасаду не посольство, яке було трішки на ранг рангу менше. Ну оскільки в очах польських представників. Україна, власне, була якби такою якби, незалежною державою, правда, от в, в uh -huh. Союзі ж із Росією, ну от в такому, в такому плані. Але насправді посольство було на ранг нижче, ніж амбасада у а, Москві. і в жовтні 1921 року польська делегація при на чорі із а, Францішком Пулаським вони приїжджають до Харкова і від. 1 листопада, коли була вручена раковському вірші грамоти. Починається от період діяльності польської польської дипломатичної служби у Харкові. А до речі, слухайте, ви сказали, що жовтень 21-го року, року, тобто наступного року буде сторіччя буде взагалі століття, відкриття так. польської дипломатії Харків, представництво одні одні Цікаво, одні в нас так. ювілеї. Ну так, так. так, так Це <ріх> так, це так. точно. А що вони тут побачили? Є якісь звіти? Стикалися ви Ой, з ними? Ви описи, знає... спогади і таке інше? Ви знаєте, це ваше таке питання? От я буквально сьогодні дивилася, що. Перше, чим вони займалися, як приїхали, от вони збирали інформацію, оскільки дійсно війна закінчилася, поставили підписи на мирному договорі, але стосунки не змінилися правильно, і дві держави, які мали спільний кордон, вони мали співіснувати. І дуже важливо було моніторити внутрішню цю ситуацію, ну, скажімо так, друга правда в лапках. Тому що дружба між Радянським Союзом і Польською Республікою, між воєнне 20-ліття її не було, як пише мій. А колега професор Ян Бруський. Ці стосунки нагадували холодну війну mm -hmm. з маленькими острівцями від Лиги. І ну те, що... я перепрошую. Я так розумію, що дійсно мир був підписаний майже вимушено. вимушено то тобто, там більшовики ж були там до Варшави. Я не пам'ятаю скількох кілометрів. Ну, ну, буквально... диво диво Якщо так. б цього не сталося, то mm -hmm. ну радянську владу почали встановлювати і у Польщі. Звичайно, ну, там було кому Європі, підтримати. Так, так. Так, так. Ну, так, і якщо говорити, от власне про початок діяльності цієї дипломатичної служби, вони вони шлють де але депеші теж було дуже складно пошлати. Тому що <зас> Пуласький по побачив у будівлі, до речі, я скажу будівля на Чернешевського 79, Особняк п'ятиповерховий особняк, тоді була Чернешевська 85. Я я тут зразу. Як, -от, знаєте, як от коли ти приходиш на передачу, обов'язково треба комусь подякувати. Я подякую Андрію Федоровичу Парамонову, який дійсно підтвердив мою мої логічні здогадки. Тому що, от мабуть, така жіноча логіка спрацьовувала. Я ходила навколо цього будинку. Я вираховувала ті будинки, які. Біля нього цифри не сходяться, а от мені підсвідомо, я думала, що дійсно це те будинок, будинок посольства, куди приїжджає перша е, польська дипломатична місія. Андрій Федорович підтверджує це і маємо дуже красиве фото його. Е, так от е, Пулацькому по потрібно відправляти депеші. Немає зв'язку. Він якимось, oh. та якось там листа відправляє Варшаву і пише, що я у Харкові. Від Варшави далі, ніж би я був у Вашингтоні. Ну от було дуже складно, там перші листи приходять із такою величезною затримкою, а потім уже налагоджується і вони пишуть взагалі, знаєте, от такі дописи ну от мурашки, мурашки отак починають шевелитися, тому що вони пишуть, що справа України, от незалежності України, вона абсолютно неможлива. І Харків, хоч і грає, начебто роль самостійного гравця от в, дипломатичній, е, в дипломатичній оцій грі, але насправді це маріонетка Москви. І Пуласький пише таку фразу, вона в 22-му році тоді дійсно здійсниться, що за якийсь час українська дипломатична політика, взагалі Україна, буде поглинута Росією, і Україна перестане існувати. І там дуже цікаві описи були України от 19-й, рік, рік. те, що Україна залишилася сама. Сама проти цих гравців політики Україна віддана е, більшовицькій Росії. Ну, власне, те, що і відбулося. Uh -huh. Ну, описи це були просто от, економічне е, становище. Розруха, все знищено, все там сільське господарство, все знищено, знищено, знищено. І настрої. Настрою антибільшовицькі, тобто одне справа була більшовицька е, преса, яку вони також моніторили, тому що в архіві я знаходила вирізки, дуже багато вирізок, які відправлялися, ну як вони казали, до Варшави в централі. Ось. Це початок, Це початок 20-х років А потім як змінюється ну, от, до початку голодомора, середина, коли в принципі більш-менш життя наладилося завдяки непу, угу. як вони? Відмітили чи відбила в своїх звітах? А, ну, життя, життя, може, воно -то трішки і наладилось, як так, от, ви говорите, так, нова, нова економічна політика до 28-го року, але воно затьмарюється антипольськими компаніями. Угу. Ну, от хвили, хвили подібно. Як от в МЗС було. Ну, таке бачення дипломати, які прибувають на території Радянського Союзу, ну, от я, наприклад, візьмемо Харків, вони мають бути максимум три роки. Тому що ситуація була така. Ну, от цю територію називали так: територія, де не діють е, закони, які властиві для цивілізації. Угу. Тобто, це ну, от, така характеристика, яка ну ємка ну, і більше так. нічого вона не потребує. Як от е, один із консулів Шарота він взагалі написав заяву за власним бажанням. А виходячи із цієї, не може це 23 й рік. Це от починається правда, якби так не починається тріш налагоджуватися життя. А він пише про те, що в мене такі напади темної депресії від того, що відбувається тут. І я прошу мене звільнити від прошу війти в моє становище, звільнити мене і йому дали на 6 тижнів відпустку. Навіть не отримували просто вони ситуації. Не, вони просто не відтримували mm -hmm. ситуації. Вони не відтримували те, що тут відбувалося. От 24-й рік. Початок ну якщо почати із 21-го року приїжджає дипломатична місія. Відповідно до канонів цивілізаційних канонів от дипломатичних канонів в будівлі диплома дипломатичної служби не може бути поста міліції. Постміліції постійно якісь військові сталося так, що першому послу по Лаському дорогу заступає солдат. Mm -hmm. Червоноармієць, червоноармієць із з гвинтівкою. Пуласький пише депешу в амбасаду у москву у москві. Вирішується оц оцей конфлікт. 24 й рік, 27 квітня, демонстрація прибігає до до посольства. Ставлять шибеницю на червоній мотузці польського. Цього ну, як, польського пана спалюють до ночі гам свист. Коли знову ж ця ну, от, нота протесту заявляється. А, а ще перед тим було прапор Польщі спалено, ну, то радянські, радянські представники вони не бачать не цього. Ну, Тобто, тобто постійні провокації. Угу. А ви не знаєте, що з цим дипломатом станеться, коли він вийде на вулицю, навіть в умовах е, примарної цієї стабілізації серед ну, до середини 20-го року. Чи взагалі не поб'ють його? Так, Так, 26. Шостий рік 26 рік знову антипольська антипольська кампанія, яка відбувається в пресі. І тут, коли я дивилася в бібліотеці Короленка підшивки газет, дійсно ці карикатури на польських панів, що там у панській Польщі. Ну тобто, вийти навіть на вулицю, теж було, було складно, і воно з кожним роком іде по наростаючій. І один із дипломатів напише: так що поляки, місцеві поляки, з нами навіть не те, що не віталися на вулиці. Вони переходили на інший бік, тому що. Постійно це шпигування. Ну потім там обшуки на квартирах працівників дипломатичного консульства. Тобто від самого початку їх поставили в такі умови, щоб вони розуміли. Де вони, Де хто вони знаходяться, тут, так, так і, і обшуки навіть були у них? І обшуки були і в працівників, mm -hmm. і всього, і будь-яка оця нота, нота протеста, яка заявлялася, вона ну абсолютно абсолютно ігнорування. А якщо відбуваються обшуки, то обшуки відбувалися у членів контрреволюційних організацій. Ну от така відписка, mm -hmm. і все було і так. як реагували вони на голодомор? який у Харків тут вирував, будь-здоровно, ну, не дарма Харків називають столицею э, Голодомору. Столиці Голодомору, так. А в час е, Голодомору е, тут е, працює генеральним консулом Ян каршов Сидлевський. А це дійсно от ця людина, яка мене з одного боку, ну, от вона просто. Я захоплююся цією людиною, його мужністю. А тому, що ну ти я читала статтю польського історика про те, що поляки були єдині, які на засіданнях Ліги націй говорили про те, що в Україні відбувається голодомор. Ну тобто політика ага. мовчання, замовчування, а ну як от не дражнити червоного більшовицького монстра, то Ян Кашу Сидлевський єдиний, що він міг, а він. Постійно зв'язок уже був налагоджений. Він відправляв у Варшаву описи того, що він тут спостерігав. Більше того, до консульства починають приходити ті поляки. Я от як він пише. В одному із Донесень, які від 1924 року, коли посольство змінилося генеральним консульством, які взагалі там не пам'ятали, що вони забули, що вони поляки, вони радянські громадяни. А в 32-му, 33-му році вони тут просто черга виструюється на Максимілянівській, потім ту чергу ж відбирають працівники ДПУ, забирають на, на розмови. І вони просилися, щоб їм дали польське громадянство і забрали їх. Інші приходили із проханням. Допомогти забрати хліб, який у них реквізували, uh -huh. було ще таке: от я сама бачила ці листи, благальні листи, яких називав Ян Каршо де люди описували цю жахливу ситуацію, в якій вони потрапили, і нагадували про те, що вони є поляки, і слізно просили їх забрати. Каршоседлевський виступає з ініціативою перед МЗС Польщі надати шпальти польської преси. Оцим листам, щоб опублікувати, щоб на весь світ показати, uh -huh. що, що відбувається в Радянському Союзі. Він, він починає ігнорувати будь-які контакти із представниками радянської влади. Він спілкується тільки по телефону, доходить до того, що посол. Польський посол у Москві йому а, ну як от відчитує йому uh -huh. ставить Но на вид, не можна так зговорить, що дипломат, йому так? треба бути толерантним, uh -huh. зважаючи на те, що в 1932 році була підписана між Польщею і Радянським Союзом. А підписаний договір про ненапад. Ну фактично, uh -huh. польща, яка була між. Гітлерівською Німеччиною і Радянським Союзом вона шукала от якісь шляхи, ну, якщо не порятунку власного, то якось так себе, себе узабезпечити. І дійсно кашо -Судлевський, ну, от він отримав таке от попередження про те, що йому Шу. потрібно бути обережним і в розмовах, і вести себе дійсно так як дипломатично. Ну, розуміючи те, що він бачив на вулицях, то, то дійсно було важко і складно уявити. Що він пережив і забігаючи от наперед, я скажу про те, що його потім будуть вважати одним із керівників польської військової операції, і більше і вже по закінченні Другої світової війни. Його арештують і кілька місяців він Гу. буде в радянській в'язниці. Йому пригадають те, що він як він себе фактично. Ну фактично він. А, а що з ним до речі сталося? Буквально два слоги його прибрали чи все ж таки звернули увагу на його поведінку? Тож МЗС він Польська. він потім став консулом у Києві. І вже з Києва теж писав. А, коли писав... столиця перейшла, так правильно? Коли столиця перейшла, mm -hmm. так його забрали в Києві. Mm. І в Києві він стане він теж був консулом. І знову ж таки він пише, де і звертання він пише до представників от, радянської влади, пише так: ми вас дуже просимо, щоб ви слідкували за нами трішки вишукано. Оскільки наше життя і так не веселе в Радянському Союзі, а те, що ми ходимо, а за нами ходять два тоці як от наглядачі, чи як от їх і ці люди навіть сідають за нами, коли ми дуже рідко ходимо до спек до, до театру, угу. то ми вас дуже просимо як от слідкувати більш вишукано за нами. Ну, от він в такій своєрідній манері він висловлював ці протести, але він просто як дипломат він був. Він був зв'язаний по руках у цими високими договорами, які на рівні перших осіб підписували, але дійсно це та людина, яка мала мужність говорити, фіксувати і доносити в той спосіб, який він міг те, що відбувалося ну йому випало в, в такі роки працювати. І причому за великим рахунком він дійсно міг це не робити, міг, але робити міг, так. обережніше, так, можна так, так, так сказати, так. дипломатичніше. Але ну здорово, mm -hmm. ви знаєте, дуже цікаво вас слухати. Я думаю, можна ще було б довго розмовляти і слухати розповіді про кожного окремого про кожного них, дійсно, консула. Це, це, так на жаль. Спливає час програми, знаєте, я єдине, хочу ось про що вас запитати. Мені дуже дійсно цік і взагалі цікава ця тема безпосередньо. Е я розумію цікавість інколи, і люди, які взагалі е яким подобається Харків, історія Харкова. Вони звичайно дізнаються, що поляки внесли величезний вклад в історію розвідка міста. Але наскільки, на вашу думку, важлива ось ця ваша праця і ця тема саме польської дипломатії у Харкові тих років. Ну я думаю, що от історія дипломатії вона дуже важлива, тому що дипломати це ті люди, які попереджають іншу фазу нашого життя. Коли Мацуа Абасьо сказав, що після мрій генералів залишається тільки трава. Тобто дипломати докладають максимум зусиль, щоб ми не стали біженцями, щоб не почалася війна. Uh -huh. І дуже така, знаєте, от історична паралель. От я говорила про антипольські оці виступи, uh -huh. е, прибігли, вікна побили, 24 й рік, 2014 й рік. Харків, Я також березень. Про це думав, до речі. Харків березень. А перед тим, от всю каденцію пана Яна Граната він так от час від часу збиралися е, представники діаспори, там історики в них е, в консульстві запрошували кава, обговорювали різні такі питання з е, видатними там письменниками. Я Януш Леон Вишневський був тоді, пам'ятаю цей цей письменник. І він говорить: от весна 2014 року, каже: Ми б запросили. Друзів консульства на зустріч. але вони можуть вийти і їх просто-напросто поб'ють те, що угу. відбувалося. Тобто, це ця книга, це якби історичні паралелі, те, що було, і те, що показує, от, наскільки зараз і складно, і а з іншого боку, це дуже, дуже потрібна діяльність от, дійсно Генерального консульства Республіки Польща у Харкові, навіть для того, щоб берегти пам'ять. Адже дійсно, от ці книги навіть це книги про поляків. Але вони також і про нас з вами, і про наше місто. І я б сказала, що от публікація оцих книг про цих поляків, які жили, про дипломатів, це те, е, які є, от могли бути ідеальні стосунки між угу. українцями, поляками. Ну от, от, в такому ключі, і я хочу показати а, в 2000... 21-й рік ми я так думаю, що може він буде дуже кращим. Ми, ми всі надіємося, Ой, що закінчиться, так, так, так. закінчиться цей рік століття а, польської дипломатії. А я хочу показати дуже прикметно цей календар. А, польські лікарі і Харків, а, який стосує, а, на цих сторінках цього календаря, польські лікарі і польські ветеринари, так от а, наступний рік ще і 170 Колас. років. Харківської державної зооветеринарної академії в нас одні ювілеї, і це дійсно той е, приклад, можна сказати, навіть культурної дипломатії, яка дозволяє і українцям, і полякам, які мешкають у Харкові, разом дивитися у спільне позитивне майбутнє. А я думаю, що от той календар, що ви показали, точніше, його тема польські лікарі у Харків це тема наступної вашої книги. При принаймні принаймні бажаю вам цього. Так, дякую, дякую дуже за цікавезну розмову. Нагадаю, що говорили ми з історикинію, професоркою доктором історичних наук і а, знавцем теми польсько-українських. І ну це не зовсім правильно, я скажу польсько-харківських відносин. Так. Любові Жванко з приводу ось цієї свіжої праці, дипломатичне представництво Польської Республіки в Харкові. Історія та сучасність. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе і близьких. Не хворійте і до побачення. До побачення.